Ви дивитеся «Суспільне Крим». Підписуйтеся на «Суспільне Крим» у соцмережах. Удари по окупантах, які російські військові об'єкти знищені в окупованому Криму внаслідок ракетних і дронових атак. Роковини масової депортації, як в Україні вшановують пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. Знищені російські літаки та вражені об'єкти ППО – це наслідки вибухів в окупованому Криму. Тиждень розпочався з ракетної атаки 13 травня по російській базі ППО на горі Айпетрі. Ліквідовано командира частини. Про це Суспільному Крим повідомило джерело з його оточення. У результаті атаки 15 травня на аеродром Бельбек, де дислокується винищувальний авіаполк, уражені два Міги-31 та склад із паливом, повідомляє телеграм-канал «Астра». Осінь дослідник Крістіан Тіберт опублікував супутникові знімки від 16 травня, які підтверджують ураження литовища. Про знищення сотні безпілотників над окупованим Кримом російські Міноборони заявило 17 травня. Водночас, за даними джерел Суспільного, СБУ та ГУР спільно атакували важливі цілі у Севастополі та Туапсе та Новоросійську. Зокрема, уражено об'єкти в Севастопольській бухті, а також електропідстанцію, що призвело до відключень електроенергії в окремих районах Севастополя. У морському порту Новоросійська атаки зазнав нафтовий термінал та залізнична станція. Дрони СБУ, за даними джерел, вдруге цьогоріч атакували нафтопереробний завод у Туапсе. Картини, одяг та кераміка. До Дня пам'яті жертв геноциду кримських татар у Києві організували мистецьку виставку, назвали «Заради Криму». Це заголовок вірша поета кримця Шевкі Бекторе. Як каже кураторка заходу Мавіле Халіл, хотіли розповісти про трагічне минуле кримсько-татарського народу та про злочини Росії проти корінних народів України. Крим завжди був центром історичних подій. І мені здається, що в межах цієї виставки ми змогли відповісти на питання, а хто такі кримські татари. Символ сили, нескореності та ідентичності. У День вишиванки Укрпошта випустила нові марки, присвячені вишивкам. Одна з них з орнаментами стародавньої кримсько-татарської. На марці зображений жіночий головний шалик, марама, візерунок виконаний в техніці кааснак, тамбурної вишивки, тобто ланцюжкової, із використанням золотих і шовкових ниток по домотканому полотну. Як сказав голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров, сьогодні, коли український народ веде боротьбу з російськими окупантами за свою незалежність, вишиванка набула особливого значення. Українська вишиванка – це код нації. Кримсько-татарська вишивка – це код кримсько-татарського народу. Вони хочуть нас бити, а ми кажемо – ніколи. Бабусі був, прапрабабусі був цей пояс, і вони змогли його зберегти. І зараз він такий є родинною реліквією, котра пережила депортацію, повернулася знову до Криму. Це єдина родинна реліквія, каже Гульнара Абдулаєва, яку вдалося вберегти під час депортації 44-го. Історикиня вивчала ті події, збирала свідчення і документи. Солдати НКВС, які прийшли за радянською Червоною армією, там їх було 32 тисячі, відряджені на депортацію. І вони якраз напередодні приходили до домівок тих самих кримських татар. Вони в них вечеряли, а вранці прийшли до них, щоб їх депортувати. І вони оголошували, що іменем Радянського Союзу вони звинувачуються в колабораціонізмі. Ну, взагалі люди взагалі не розуміли російську мову на той час. Вони знали тільки кримсько-татарську. Вони не розуміли, в чому їх взагалі звинувачують. Вони думали, що їх там когось йдуть на розстріл. За словами історикині, кримські татари були незручними. Спершу Російській імперії, а згодом Радянському Союзу. Кримські татари ніколи не сприймали ні Російську імперію, ні радянський уряд, ні тим паче комуністів, большевиків або хтось там був ще, коли вони приходили до Криму. І, звичайно, для цих оцих завойовників, так, для окупантів цих радянської влади, кримські татари були таким собі заважало розвивати їх комунізм в Криму. І, звичайно, що ця депортація натрапилася не просто так. Таємна постанова Державного комітету оборони про кримських татар за підписом Йосипа Сталіна датована 11 травня 44-го. У ній тодішня влада й звинуватила весь народ у зраді та колабораціонізмі і наказала виселити з Криму. Усіх татар виселити з території Криму і поселити їх на постійне проживання у вигляді спецпоселення в районі Узбекської РСР. Зобов'язати НКВС СРСР виселення кримських татар завершити до 1 червня 1944 року. Протягом тижня відбувається власна підготовка, і вже 18 травня в деяких населених пунктах, ще 17 травня вночі, починається примусове виселення озброєними військовослужбовцями НКВС
під дулами автоматів. Історик Мартін Олександр Кислий каже, терміни, відведені на депортацію, НКВСівці перевиконали. Депортація була завершена до 20 травня. А такий поспіх відбувся і на тому, як відбувалося власне виселення. Родини не мали змоги взяти з собою продукти харчування, якісь особисті речі або цінності. А зазвичай це 10-15 хвилин на збори, там під тими самими дулами автоматів, бігом. Людей квапили, заштовхували ці вантажівки. Вантажівками їх доставляли до залізничних станцій, де вантажили в товарні вагони, не облаштовані для перевезення людей. Журналістка Мавіле Халіл каже, маминого батька 17 травня 44-го знайомі попередили, щоб готувалися до далекої дороги. І моя бабуся всю ніч вшивала, прабабуся, вона вшивала в одяг своїх дітей, всі скарби, що в неї були фактично, срібло, золото, там ще щось прикраси. Бо щось вона вимушена була виміняти на ліки для дітей, бо перші роки заслання люди помирали саме від хвороб і від голоду. Дідусь Мавіле ось дорогу депортації з Криму вів щоденник. Вона каже, записи не збереглися. Але за ними він запам'ятав, як все відбувалося. І він розказував, що їх годували солоною рибою, не давали води. Люди вмирали в дорогах і не було можливості їх поховати. В дорозі вони були там близько 18-20 днів в цих товарних вагонах. І не всі вижили, не всі подолали цей шлях. За майже 3 доби з Криму депортували майже 200 тисяч кримських татар, каже історик. Офіційно НКВС визнав загибель 191 людини. За даними Бюро з демократичних інститутів і прав людини при ОБСЄ, тоді загинуло щонайменше 8 тисяч, більшість з яких – діти і літні люди. Остаточні цифри, які зараз ми маємо, це 46,2% від населення всього кримсько-татарського. Це люди, які загинули під час депортації в перші роки заслання. Ось, і це практично 50% народу. Вивозили переважно до Республік Центральної Азії, зокрема до Узбекистану. Саме туди депортували більшість кримських татар. Існує гіпотеза, що саме Узбекистан був обраний з метою асиміляції. Узбеки так само є мусульманами за вірою, їхня мова так само є тюркською за своїм походженням. І були певні сподівання, вочевидь, влади, що серед місцеве населення кримські татари асимілюються. Не уникнули депортації кримські татари, які воювали в складі Червоної армії. Їм після повернення додому з війни давали добу, щоб виїхати з Криму. Чоловіки, котрі поверталися з фронтів в Крим, їм вже казали, що ваших там немає і треба їхати або в Узбекистан, або на Урал. Але вони не вірили цьому, як так можна просто депортувати в 40-х роках, просто так переселити народ. Їм давали 24 години на те, щоб вони покинули Крим. Хто спротив проявляв, їх також просто або розстрілювали, або знищували, або просто лишали всіх на город. 12 років кримські татари мали статус спецпереселенців. Радянська влада намагалася відібрати у корінного народу ідентичність. Називала просто татарами і обмежувала права, пояснює Мартін Олександр Кислий. Вони не могли відшукати свої родини, вони не могли гідно поховати своїх загиблих, а вони були вимушені, їх примусово залучали до робіт, насамперед це сільське господарство, ось також і уранові копальні, і вугільні промисли. Влада не пропонувала їм нічого натомість. Вони були залишені непризволяще в цих спецпоселеннях. У липні 44-го до Криму заселили понад 50 тисяч людей, переважно росіян. Згадки про корінний народ намагалися стерти. Змінили назви міст, сіл та вулиць. Прибульцям віддавали будинки кримців. З усіх депортованих радянською владою народів кримсько-татарські реабілітували останнім. Повернення як форма спротиву радянській владі відбувалося протягом радянської доби. До 78 року в Крим повернулося приблизно 10 тисяч кримських татар. Масова репатріація, масова повернення почалася десь приблизно з 89-го року. У 2015 році Верховна Рада визнала депортацію кримсько-татарського народу геноцидом. Окремо засудила сучасні утиски кримських татар. За 10 років окупації Криму Росія продовжує чинити репресії проти корінного народу. Анастасія Діденко, Дмитро Панов, Суспільне, новини Крим.